от ви зараз на Курщині, яка там ситуація? Тому що, знову ж таки, у Алаудінова все за планом, там от ще деньок, і от-от всіх виб'ємо. Ну, знову ж таки, їм вірити це себе не поважати, тому розповідайте, ви все бачите, ви все чуєте, зараз на якому етапі ми на території Росії? Ну, ми зайшли для них досить несподівано, і Алудінов може розповідати все, що завгодно, але нас вони уникають, залишаючись за другою лінією, ховаючись за спиною строковиків, мобілізованих та контрактників. Дуже рідка здобич ці кадирівці, але дуже жадана здобич, ми їх дуже гарно міняємо на наших полонених. Зараз вони почали тиснути, розрекламували контрнаступ на лівому фланзі, але там наші тримаються потрохи, десь відступили, десь тримаються. Ми зайшли справу, і хлопці з 95-ї десантури проламили ще їх фронт і зайшли ще далі. Тому по Курську їх чекають досить неприємні новини. Досить тут все, ну, все дуже динамічно, і вони тиснуть, і ми тиснемо. Зараз вони десь 40 тисяч перекинули сюди військових, але цього недостатньо, хоча нас, я не знаю справжньої кількості, не став би розповідати, але нас набагато менше, але ми завдаємо клопоту такого, що 40 тисяч з нами не впораються. Дивіться, а що стосується цивільних, які там досі залишаються, чи вам вдалося вже з кимось там поспілкуватися, чи йдуть вони на контакт з вами зараз? Тому що ми бачили багато відео, зокрема, і в телеграм-каналі, і вчора з'явилося відео також, де жінка з Курської області буквально, ну, дуже так емоційно кричить і закликає Путіна зупинитися, ну, і вивести війська з України і завершити цю війну, тому що їй страшно. Що ви скажете? Наш підрозділ не спілкується з місцевими, ми рота вогневої підтримки, ми працюємо з важкою зброєю, тому близько до ні до кого не підходимо. Але я бачу, що ніякого спротиву, ніяких жахів не відбувається. На жаль, ви як журналіст розумієте, що проти нас буде дуже багато вилито бруду, і російська пропаганда тут буде розповідати про концтабори, про знущання з місцевих. Ми це розуміємо, так буде. На жаль, вони використають це. Ну, насправді, вони кинули за останню добу 27 кабів. На Курську область, тільки на Курську область 27. Вони руйнують так само тут все, як руйнують на Донбасі. Тобто ми знову бачимо, що... Все помисати на нас. Тобто ми знову бачимо не тільки те, що вони потім будуть списувати це все на Збройні Сили України, а те, що Путіну от правда, йому байдуже і на своїх людей. Тобто настільки підло і цинічно руйнувати свої села, тобто, як ви кажете, буквально все руйнуючи і рівняючи з землею, ну, це теж свідчить про те, що він не збирається зупинятися. І коли ми говоримо про те, що, можливо, якісь перемовини, бо нас там комусь десь щось шкода, то ні, це не так. І всі, хто нас дивляться, повинні це розуміти, що це кривавий диктатор, якому абсолютно байдуже. І це ви зараз красномовно теж підтверджуєте. Про ці каби також розповіли, які там летять постійно. Так, насправді, ну, навіть я, попри все, що бачив, сподівався, що на своїй території вони будуть хоч трохи шкодувати про села, про містечка, за які йдуть бої. Ні, вони руйнують їх так само, як руйнували Нью-Йорк, Турецьк, Соледар, Бахмут, Авдіївку. Вони руйнують все вщент. Пане Кирило, ще такий, дивіться, момент. Володимир Зеленський сказав, що причиною також Курської операції було те, що з'явилася інформація, що Росія готується окупувати Сумщину. Тобто вона готувала наступ на Суми. То зараз можна сказати, що ми зірвали плани окупантів, ну, плани Кремля. Ну і, в принципі, через це у Путіна, вочевидь, теж ж дуже підгорає. Чи можуть зараз тоді розгортатися якісь інші, можливо, несподівані для нас напрямки? Як з боку окупантів, так, звісно, і з боку Збройних сил України. Це правда, вони готувалися заходити на Сумщину, вони перекидали сюди штурмовиків, видвигали до кордонів склади, паливо, все, щоб наступати на Сумщину, прорвати кордон та далі сунути, не знаю, куди, може, до Київщини. Але ми їм зірвали плани десь на 2-3 тижні. Раніше ми зайшли до них, зірвали їм всі плани. Тут мали бути бої, тут мала бути напрямок боїв. Це зрозуміло. Питання було тільки одне, чи це буде на Сумщині, чи це буде на Курщині. Ми зробили раніше, тепер бої зараз йдуть на Курщині. Могли такі самі бої бути на Сумщині.
І ще, коли ми говоримо про Курську область і про всю цю операцію, не можу теж не запитати вас, що ви скажете з того приводу, що Володимир Зеленський, який зараз перебуває от з поїздкою в Сполучених Штатах Америки, це вже, знаєте, як політолог, ваша думка, він намагається переконати партнерів, зокрема, я так розумію, і Сполучені Штати Америки, ну і, можливо, також і Німеччину, яка все ще не хоче дозволяти нам бити далекобійною зброєю по території Російської Федерації, що ми здатні набагато більше на що, і ми цією Курською операцією, власне, показали. Чи вдасться йому, як ви думаєте, переконати наших партнерів? Робити прогнози у діполітичних справах я не беруся. Насправді ми показали, що війна, до якої вони всі звикли і вважали її контрольованим конфліктом, бо вони бачили, що Росія не може завоювати Україну, ми чинимо досить потужний спротив, але і ми не можемо зруйнувати Росію, бо вони все контролюють, поставки зброї, обмеження. Зараз все, ця шахова дошка полетіла вщент, ми зайшли на Курщину і зламали всі плани, спив хаос, якого політики дуже лякаються. Чекаємо, як використовують президент, як використовують наші дипломати цей момент для перемовин, для отримання додаткової допомоги, додаткової зброї, яка нам дуже потрібна. Угу. Ну так, ми чекаємо на гарні новини, дуже хочеться їх зрештою отримати. Я ще от що хотіла запитати, поки ви перебуваєте там на території Курської області, чи помітили ви переугрупування саме російських військ? Ви казали про строковиків, якими традиційно Путін намагається там закривати дірки, зокрема і свою другу лінію оборони, але от з інших напрямів, тому що на минулому тижні казали, що не було такого переугрупування. Я солдат, я не розвідник, я не бачу, яке перегруповання в них відбувається. Це питання до Генштабу або до розвідки. Ну, я просто, бачу, знаєте, користуючись нагодою, я ж знаю, що ви про це часто там і говорите, і пишете в Телеграмі, тому просто цікаво, як воно там все відбувається. Ну, насправді, ну, краще це питання все ж таки для тих, хто може це коментувати, хто володіє інформацією. Я бачу небагато. Угу. Але тим не менше, дякую вам, що ви знаходите час, по-перше, долучатися до прямих ефірах, ну і розповідати нам те, що можете. Я розумію, що це важливо і для наших глядачів, ну і для нас, ну і зрештою для вас. Тому що, як я казала, ми хочемо налагоджувати цю комунікацію. Мені дуже хочеться, щоб ми знаходили спільну мову, говорили, щоб нас чули також і у вищих наших кабінетах, ну і зрештою, щоб зараз ота вся російська пропаганда, яку, знаєте, ну, на жаль, поки Федерація все ще існує, доводиться моніторити, намагатися руйнувати, щоб вона перестала зловтішатися от всьому тому, що у нас відбувається. Я дуже хочу, щоб ми, українці, були свідомими, були єдиними. Ну і найбільше хочу, щоб ми невпинно підтримували усіх вас, усіх тих, хто зі зброєю в руках. І я також про це постійно кажу. Тому дякую вам за те, що ви долучаєтеся до розмови, за все, що ви робите. Ну і бережіть себе, бережіть Україну. Ну і чекаємо на гарні новини тоді з Курської області. Дякую вам. Дякую. Кирило Сазонов, військовослужбовець та політолог, був щойно з нами на зв'язку.